Простір психологічного та емоційного розвантаження підлітків з'явився у Сваляві. Група психологічної підтримки буде цікава для тих, хто краще хоче зрозуміти себе та інших і хоче успішно адаптуватися до обставин сьогодення. Взагалі, підлітковий вік сам по собі він такий складний, да? Непростий період, скажімо так. Це і гормональні зміни, фізіологічні зміни, психологічні новоутворення. І дітям важко, а зараз ще в наш час додалися стреси, воєнні події, тривожність, страхи. І тому виникла ідея підтримати дітей емоційно, психологічно, надати їм такого ресурсу. І була створена група емоційної психологічної підтримки для підлітків. Сюди її відвідують як місцеві жителі, так і діти внутрішньо переселені. Заняття проходять по суботах. Вже відбулося 4 тренінги, каже пані Олена. Дітки познайомилися, спілкуються, виконують різні вправи, методики, техніки. Це допомагає їм більше розкриватися. Для дітей внутрішньо переселених осіб це можливість знайти нових друзів, спілкування. Деякі діти погано адаптуються, вони переживають, звичайно, вони залишили свої домівки, все своє рідне, друзів, так, і їм інколи складно адаптуватися, а за допомогою цих занять вони можуть влитися у нашу громаду, познайомитися з новими людьми, з цікавими. У групи є правила, які учасники створили самостійно. Це допомагає підліткам прислухатися один до одного. Також на заняттях розглядають питання самооцінки, пізнання себе, говорять про свої цінності, про емоції, вчаться керувати своїми емоціями. І ці заняття дуже подобаються діткам, судячи з того, з відвідуваності. Група в нас повна, 12 осіб, вона вже закрита, вона функціонує. Вікова категорія дітей, які відвідують заняття, від 12 до 15 років. Вікова категорія від 12 до 15 років, і у нас так і є, і 14, і 12, і 13 років. Є як хлопчики, так і дівчатки. Дівчатка, що теж радує, бо, як правило, дівчатка такі заняття відвідують, а у нас і хлопці, тому це ще більше така для нас цінність, да, що це важливі ці заняття. Надалі планують розширювати та відкривати групи психологічної та емоційної підтримки для молодших дітей.